І хто приєднається до Астон Вілли, до Бредфорда? Чи Свонзі, чи Мідлсбро? Так що Мідлсбро виграє, це буде ще одна сенсація. Низом пас не проходить. Рефері не ставить пенальті. Удар буде. Ось він удар. І забиває Себастьян Джовінко. Відкриває рахунок в нашому матчі Джовінко. 1-0 попереду Ювентус. Джовінко забиває перший гол Юве в цьогорічному Кубку Італії. Ну і бачите, особливо не святкує Джовінко, адже сьогодні зобов'язаний просто Ювентус вигравати. І вигравати без проблем, без нервових останніх хвилин, без екстра таймів. Оскільки матч чемпіонату попереду дуже важливий. Матч проти Аталанти вдома. Ну і з Калярі Ювентус зіграє вже в 18-му турі. Але це буде матч на Сардинії, це буде матч не на цьому стадіоні проходити, через тиждень.